Давайте розпочнемо, мабуть, так традиційно з оперативної інформації, з оперативної обстановки станом на зараз, якою вона є, як справи на Донецькому напрямку. Нам не пристало сумувати. Всі знають вже, всі, хто слідкують за лінією фронту, що біля Бахмуту відбувається оточення цього славетного міста. Деякі успіхи ворог має на північному напрямку і хоче відрізати нас від основної лінії постачання боєприпасів, харчів і взагалі життєвої лінії, життєвої дороги, яка зараз залишилась. Я кажу про дорогу на Хромове. Але на сьогоднішній момент дорога на Хромове – це доволі таки висока панівна місцевість, яку ми повністю контролюємо, не дивлячись на те, що ворог то заходить, то виходить з самого міста, але все ж таки ми контролюємо і висотну забудову, і практично всю приватну забудову міста Бахмут. Я думаю, зараз погода якраз грає нам на руку, скрізь все розмито, скрізь все слякітне, це не дозволяє важкою технікою, бронетранспортерами і навіть піхотою атакувати наші позиції. Тому ми тримаємося, хлопці б'ються, всі, хто напередку, мають високу мотивацію і мають надію, що з весною ми все ж таки підемо в атаку. Так, і я так розумію, що вони одночасно зі сходу та півночі зараз ведуть бойові дії, от зокрема навколо Бахмуту, чи вони на якомусь одному зосереджуються напрямку зараз? Ну, в основному вони лізуть з Ягідного, атакують, вже перерізали давно лінію, дорогу, яка веде до Слов'янська, але ж і не забувають про дорогу, яку якраз наші побратими і частина нашого батальйону боронить, це дорога на Константинівку. Ситуація там взагалі дуже складна, тому що ворог включив артилерію, зараз дуже сильно поливають артилерією наші всі позиції, не контролюють дорогу, яка веде на Константинівку, тобто вона фізично наша, але, звісно, ми по ній не їздимо, бо це дуже небезпечно. Як я вже зазначив вище, у нас є дорога, яка може забезпечувати місто. Не забуваємо, що в місті до сих пір знаходиться дуже велика кількість цивільного населення, які потребують як підвозу і харчів, всім гуманітарні програми всякі займаються, так і підвозом навіть банальної води. Тому що в місті не залишилося ні води, ні харчів, місто практично оточено. Одна дорога, яка дозволяє нам привезти туди, я вже казав, під обстрілом, вони не можуть вести туди прицільний вогонь, тому що вона трошки вище знаходиться інших позицій, але все ж таки дуже дошкуляють нам і заважають активно працювати. Пане Ярославе, водночас вони зараз якось змінюють тактику, чи вони продовжують зараз закидувати фактично гарматним м'ясом лінію фронту? Дивіться, щоб змінювати практику чи тактику, треба навчатися цьому, горіти цим і освоювати це як свою професію, готуватися все життя до війни. Мушу сказати, що ми, і батальйон «Свобода», і інші побратими в інших батальйонах, служимо з 2014 року. Ми завжди знали, що війна буде. Готувалися до цього не тільки морально, а й матеріально. У нас на початок війни вже все було готово до війни. Ми, не можу сказати, що хотіли воювати, але розуміли, що ми будемо вимушені битися з цим ворогом, який вже нас багато сторіч намагається затоптати. І тому українці більш справні воїни, ніж росіяни. Росіяни ж, як ви кажете, яка у них тактика? У них тактика Першої світової війни, Другої світової війни, коли людське життя геть нічого не вартує, коли можна кидати, чи психологічно впливаючи, чи навіть під ризиком пристрелити величезні кількості людей, коли життя нічого не вартує і можна закривати, ну знаєте так, для галочки якісь участки, просто кидаючи методично туди там 100, 200, 500 чоловік в день, і якщо вони гинуть, вони знають, що їм за це нічого не буде, ніяких моральних угризень у росіян немає, ніяких інших тактик вони видумувати не будуть, бо у них ще, ну не то що діють, вони вчаться навіть в університетах, навіть формально вони вчаться по радянським учебникам, які були розроблені в 40-х, 50-х роках.
Це ж не професійне військо, на відміну там, наприклад, від війська США, де і логістика, і офіцери, і сержанти, і солдати всі знають, чим вони будуть забезпечені, всі знають свої права, все відкрито, все налагоджено, все працює, немає ніякого, знаєте, розкрадання. Ну, уявіть собі, в американській армії розкрадання, його просто не може бути. Навіщо щось красти, навіщо красти паливо, навіщо красти боєприпаси, навіщо взривати склади, якщо ти щось продав кудись наліво. Ну, а у нас, перепрошую, не у нас, а в росіян, це нормальна практика, яку вони відтворювали багато років, і зараз, ну, так сталося, що їм треба воювати. Звісно, вони не готові до цього ні морально, ні інтелектуально, тому приводять це до величезних їхніх втрат. Це нам, звісно, на руку, і це наближує перемогу українського війська. А так, а от до речі, яким вони там зараз складом воюють чи резервом, як це правильно сказати? Ми ж бачили, були ці вагнерівці, їх фактично там вже не лишилося, кадрові військові, частково мобілізовані, підвозять якісь свіжі сили. Ну, вже більше ніж 7 місяців триває оборона героїчного міста Бахмут, і ми вже бачили тут і вагнерівців, і брали їх в полон, бачили чмобіків, бачили карних злочинців, уголовників, які йшли там з якимись пов'язками. Один, ну, казали, що хтось з них хворіє СПІДом, хтось з них хворіє туберкульозом. Вони так мітили. О, це було для нас взагалі, ну, дивина. Як і побачити насильників, вбивць, мародерів, просто грабіжників в лавах армії. Армія для нас на сьогоднішній момент – це славетна частина нашого суспільства. Ми всі молимося Богу і молимося за ЗСУ, за всіх воїнів, які зараз воюють. Ну і на противагу цьому ми бачимо, що там, ну, реальний зброд. Реальний зброд, все, що було, туди кидається. Зараз вже чули, що вони якихось уже 40-х, 50-х років гаубіци хочуть поставляти. Ну, це каже про те, що ще раз доводить, що російська армія чи совєтська армія без українського вправного воїна нічого не вартує. Зараз уже у нас були десь місяць тому, нам казали, що якісь десантників прислали. Ми вбили тих всіх десантників. Зараз кадировці і вагнерівці, як нам здається, звісно, ми не можемо стверджувати це, гонять всіх, кого вони знайшли, на цей напрямок. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що Бахмут – це величезна м'ясорубка, де ми повинні перемолоти основні, а можливо і елітні частини руської армії. Тому ми робимо свою справу, вбиваємо їх методично, і це дає нам можливість і впевнені, що ті, можливо, групи, які вони намагалися послати там десантом на Одесу чи на взяття Харкова чи Києва, вони зараз, можливо, під Бахмутом, ми їх всіх вб'ємо. І це наближить можливість і послабить, можливо, їхню спроможність стримувати наші війська на Харківському чи Херсонському напрямку. Ми очікуємо весни, і весна, я думаю, принесе нам величезні зміни, завдячуючи тій техніку, яку ми зараз очікуємо і вже бачимо на українських і польських дорогах. І це все приведе до звільнення всієї України від орків. Так, пане Ярославе, до речі, ви кажете 40-50 роки, так це я вам хочу сказати, ще у них свіжа техніка, у Маріуполі 39-го року зенітки ставлять. Ну, про що це каже? Про те, що вони були підготовлені до війни тільки на паперах, про те, що вони йшли в армію, вчилися на військових не для того, щоб захищати батьківщину, а для того, щоб побільше вкрасти мастильно-паливних матеріалів, побільше вкрасти якогось дерева, збудувати собі хатинку, стати мінімум полковником, максимум генералом, і все, їх життя вдалося. А тут така халепа війна. Ну, бачите, їх же їхні інформатори, Медведчук, перепрошую, і інші, які тут були засланими козачками. Пане Ярославе, Медведєв зайнят, він оплакує айфони, їм айфони більше не возять. Він зараз в запої, мабуть, пішов. Ну, ви ж розумієте, ну, це все, знаєте, обман. Вони йшли сюди вбити всіх фашистів, демілітаризувати. А мені здається, що якраз вони, те, що вони проголосили на початку війни, демілітаризація, денацифікація, це буде стосуватися якраз їх, і вони вже до цього готові. Вони вже готові, що їхня країна буде розпорошена на багато малих держав. Вони вже готові до того, що їх позбавлять
не тільки айфонів, а всілякої зброї, їх очікує післявоєнна ситуація, яка була в Німеччині. А нас очікує післявоєнна ситуація в економіці, яка була після війни в Німеччині. Ми розквітнемо, вони западуть. Інакше бути не може.